Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм завданням є допомагати вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Ми вже в попередньому ефірі торкалися питання царства, його природи, в чому є особливість царства Ізраїля. І сьогодні я би хотів, власне, в контексті цієї розмови про царство Ізраїля зазиркнутися ще однієї теми. Уважний читач не пропустить таке твердження, що Самуїл у розмові з першим царем Ізраїля Саулом припустив, що якби він слухав Господа Бога, його царство було би вічним. Тобто він би царював над домом Якова чи Ізраїля повіки. І це, очевидно, напевно, не є чимось таким, якась обіцянка, як обіцянка. Не було би чимось надзвичайним, якби ми не знали про те, що в книзі Буття Господь також сказав, що оце царство не відніметься від дому Юди повіки. А як ми знаємо, Саул походив з коліна чи племені Веніамина, а не з дому Юди. І, очевидно, є питання, як це царство мало вічно належати коліну Юді, як Господь через Самуїла каже, що якщо б він був послушний, він би царював повіки, чи тут немає суперечності, і в чому тут є взагалі проблема з царюванням Саула. Ну, щоб розв'язати це питання, хочу, щоб ми трошки так поглянули на текст першої книги Самуїла, 13 главі. Там ми довідуємося, що Йонатан, син Саула, який був також приятелем наступного царя Ізраїля Давида, убив, як ми читаємо у 3-му вірші 13-ї глави 1-ї книги Самуїла, філістимлянського правителя, що Гівеа і філістимляни довідались про це. Тоді Саул велів засурмити по всій країні, нехай, мовляв, чують євреї. І весь Ізраїль почув. Саул убив філістимлянського правителя, і через те Ізраїль став ненависним філістимлянам. От і зібрався народ коло Саула в Гілгалі, ми читаємо, і філістимляни зібрались на війну проти Ізраїля і так далі. І там ми бачимо, що є великий переполох, євреї бачать цю загрозу для свого життя, і чимало з них прибрало Йордан, ми читаємо у 7-му вірші цієї глави, перейшли в Гат і Гілеад край. Саул був ще в Гілгалі, і весь народ почав розбігатися від нього. Тобто є велика тривога, вони бояться вступати в ці бойові дії. І 8-й вірш далі розповідає нам наступне. Він почекав 7 день, тобто Саул, до строку, який Самуїл був призначив, та Самуїл не приходив у Гілгал, тим часом, як народ розбігався від нього. І від 9-го вірша і далі ми читаємо. Тоді Саул повелів, принесіть сюди, що на всепалення і на мирні жертви. І приніс усепалення, ледве скінчив приносити всепалення, аж ось і Самуїл надходить. Саул вийшов йому на зустріч, щоб його привітати. Самуїл спитав, що ти зробив? А Саул відповів, бачив я, що військо розбігається від мене і що ти призначеного дня не прибуваєш, а філістимляни зібрались у Міхмасі. І я сказав сам до себе, оце двигнуться на мене філістимляни у Гілгал, а я ще не просив помочі від Господа. Тому я осмілився і приніс усипалення. Самуїл сказав до Саула, і це є 13-й вірш, дуже важливий для нас, ти вчинив по-дурному. Якби ти був дотримав того наказу, що Господь Бог твій дав тобі, то він ствердив би твоє царювання над Ізраїлем повіки. І наступний вірш. Тепер же твоє царство
твоє царювання не встоїться. Господь знайшов собі чоловіка по своєму серцю і поставив його князем над своїм народом, тому що ти не дотримав того, що Господь звелів був. І, очевидно, Самуїл устав і пішов звідси. Тут є, очевидно, питання. Як міг Самуїл сказати, що дім Саула міг би вічно царювати над Ізраїлем, коли ще патріарх Яків наприкінці книги «Буття» задовго до початку і завершення царювання Саула вже обіцяв таку владу коліну Юди, як я вже казав на початку, а не Веніаміна, від роду якого походив Саул. В 49 главі книги «Буття» в 10 вірші читаємо. «Берло від Юди не відійде, ні жезл із-поміж стіп у нього, поки не прийде той, якому він належить, йому будуть коритися народи». Звісно, Господь планував поставити царя над Ізраїлем, про що ясно свідчить книга Второзаконня в 17 главі, з 14 по 15 вірш ми читаємо. «Коли прийдеш у землю, що й Господь Бог твій хоче тобі дати, і зайнявши її та оселившись у ній, ти скажеш, поставлю над собою царя, як це усіх народів, які довкола мене, то можна тобі поставити над собою царя, що його вибере Господь, Бог твій, з-поміж твоїх братів поставиш над собою царя». Але є очевидно питання. Якщо родина, яка мала володіти царським скіпетром, було коліно Юди, як міг Бог, на жаль, для Саула, лише ретроспективно сказати, що Саул міг справді бути цим царем? Розв'язання цієї проблеми слід шукати в неоднозначному ставленні Самуїла до Саула, так кажуть деякі коментатори, але насправді тут ходиться абсолютно про інші речі. Адже ясно, що Бог також від самого початку обрав Саула. Ми читаємо цей текст, тут, знаєте, не можна говорити, що Самуїл якимось чином був зле налаштований до Саула. Цього ми в тексті не бачимо. Зокрема, як ми прочитаємо першу книгу Самуїла з 8 по 12 главу, там є досить таке позитивне ставлення Самуїла до Саула. Бог, однак, дозволив народному вибору зупинитися на тому, хто на позір справляв негайне позитивне враження. Царство Саула, як ми так читаємо про його поведінку, бачимо, що воно було чисто таким земним, зі всією видовищною пишнотою, яка вражає простих смертних, і дуже швидко почало схилятися до типу царювання царів у сусідніх народах. На жаль, Саул був схильний правити, покладаючись на якісь свої рації, а не смиренно схиляючись перед Божим законом, рекомендаціями, які він отримав від Самуїла. І це ми бачимо в цьому випадку, коли він сам приніс оці жертви. Остаточно він, власне, саме цим проявив свій непослух, відмовившись почекати Самуїла, і сам виконав обов'язки священника, порушуючи межі своїх царських повноважень. Після цього Бог вирішив, що він не буде підтримувати його царювання. Отже, в чому є проблема Саула? Передусім, що він порушив наказ, чітко відданий Самуїлом, про який ми читаємо в 10 главі першої книги Самуїла в 8 вірші. Самуїл сказав, «Ти спустишся перш мене в Гілгал, і я прийду туди до тебе, щоб там принести всепалення й мирні жертви. Всім день почекай, поки прийду до тебе, і я звістую тобі, що маєш робити». Отже, сім день тільки настало, і Самуїл ще не прийшов, а міг прийти, і сам, як ми читаємо у тексті, прийшов, а Саул, власне, поступив по-своєму. Приніс жертву без Самуїла і зробив це сам, хоча він не був ні священником, ні пророком, як я вже про це кажу, казав. Коли його звинуватили в непокорі, він виправдовувався у скоєному і не покаявся в цьому. До речі, коли Натан пізніше звинуватив Давида в його гріхі, Давид у смиренні духа визнає свій гріх. Саул натомість хотів, щоб цей акт його непокори Самуїл чомусь сприйняв як взірець його розсудливості та доказ його благочестя. От він просив нібито помочі в Бога.
І тут богонатхненний автор показує нам, що люди, позбавлені внутрішнього благочестя, часто приділяють велику увагу зовнішньому благочестю і всякий такий зовнішнім проявам своєї релігійності. І саме це гостро засуджує Самуїл, бо показує, що тим самим той не послухався Господа. І ті, які не слухаються Господа, а вибирають свій план для розв'язання якихось проблем, насправді помножують ці проблеми. Тому Самуїл під проводом Божим, як ми бачимо, від самого початку наголошував на особливому типі царства, яким мало бути царство Ізраїля. Це мала бути теократія, в якій верховна влада належала не якійсь конкретній людині, там Саулові чи ще кому-небудь, але самому Господеві. Порушення цієї завітної настанови, де цар мав бути просто представником Бога, щоб пильнувати, чи народ дотримує умови союзу з Богом, тобто заповіді Божим, очевидно, це було його основне завдання. І порушення цієї завітної настанови підривало все так зване право царське, про яке ми читаємо в першій книзі Самуїла, в 10 главі, в 25 вірші. Цього пояснення може бути достатньо для розуміння описаних подій в короткостроковій перспективі. Але як нам ставитися до обіцянки Бога, що царська влада належатиме коліну Юди, а не родині Кіша з коліна Веніамина? Віддав би Бог Саулові, наприклад, владу над частиною народу або над всім народом, якби Саул, наприклад, дослухався до нього і дотримувався Божих заповідей, ходив Господніми стежками. Або ж біблійний автор, а отже і сам Бог, розглядав два південних коліда – Юди та Веніамина – як одне. Якщо так, то обіцяне Юді могло відійти Саулові так само легко, як і Давидові. Тут різні коментатори пропонують різні розв'язки. Часто говорять, що Писання справді свідчить про те, що коліна Веніамина та Юди розглядали як одне. В першій книзі царів, 11 главі, в 36 вірші читаємо. «Синові ж його Соломона, каже Господь, дам одне коліно, щоб Давид, слуга мій, по всі часи мав світло перед мною Єрусалимі». Цікаво, що попередній вірш, 35, 11 глави першої книги Самуїла, царів, перепрошую, говорить про 10 колін, до яких у 36 вірші, який я щойно прочитав, додається ще одне коліно, тобто загалом виходить не 12, а 11 колін, бо тут коліно Веніамина і Юди є об'єднане. Якщо пізніше ці два коліна, тобто в наступній книзі царів, яка слідує за книгою Самуїла, так? Якщо пізніше ці два коліна могли розглядатися як одне, так само це могло бути і раніше. В кінцевому підсумку це одне з тих питань, яке, очевидно, є дискусійним. Ми не можемо так однозначно стверджувати, але певний натяк, що ці два коліна могли розглядатися як одне, вже є. Друге припущення, яке часто повторюють, полягає в тому, що Бог прагнув віддати правління над Ізраїлем та Юдою саме коліну Юди, тобто, зрештою, дому Давида. Але цьому не суперечить той факт, що Саул і його нащадки могли правити 10 північними колінами після розділення царств. Бог, який знав, що царство буде поділене, міг передбачити і такий, очевидно, перебіг подій. І це також розв'язує це питання. Третя теорія, яка часто повторюється, є такою, що Бог погодився поставити Саула царем, поступаючись глибокому народному бажанню. І Господь зробив таку поступку, але це не була його директивна воля. Він просто дозволив цьому статися. Зрештою, Господь знав наперед те, що й сталося насправді. Вади характера Саула зумовили його невдачу. Тим не менше, можна описувати Саула із огляду на те, яким він міг би бути, якби не ці вади і в царстві Божому, і в царстві синів Ізраїля. Отже, він міг бути абсолютно чудовим царем, якби він більше слухав Бога. Ці останні припущення, так, стосовно
того, що Бог знав, що буде відбуватися, і тому попустив оцю, скажімо, це призначення на царство з огляду на волю народу, а також те, що Бог знав, що царство буде поділене. Ці два припущення можна поєднати, припустивши, що Бог міг, поступаючись волі народу, встановити постійне царювання Саула над та його нащадків над 10 північними колінами, не заперечуючи царювання Юди над 2 східними колінами, відповідно до обіцянки, яку Бог дав через патріарха Якова в 49 главі книги «Буття» в 10 вірші. Цікаве підтвердження цієї здогадки можна знайти у першій книзі царів в 11 главі 38 вірші, де Бог обіцяє царю Єровоаму довговічний дім, подібно до того, якщо Бог обіцяв царю Давидові. Власне, в тому 38 вірші 11 глави першої книги царів читаємо. «І як будеш слухняним у всьому, що я накажу тобі, і ходитимеш моїми путями та чинитимеш те, що мені до вподоби, пильнувавши мої установи та мої заповіді, як чинив Давид, слуга мій, то я буду з тобою і збудую тобі довговічний дім, як я збудував Давидові, і дам тобі Ізраїля. Я впокорю тим потомків Давида, хоч і не назавжди». Отже, оскільки обіцянка Єровоаму жодним чином не заступає собою давню обіцянку коліну Юди і дому Давида, вона схожа на обіцянку Бога Саулові за певних умов. Бог запропонував Єровоамові 10 північних колін так само, як він пропонував їх Саулові. Бог завжди хоче обдарувати людину якоюсь честю, якщо людина є відкрита на його волю. Ще одне останнє припущення полягає в тому, що Бог дав Саулові справжню, хоча й гіпотетичну обіцянку постійного царювання над північним Ізраїлем. Проте Господь достеменно знав, що Саул не здатний гідно відповісти на виклик. Тому Бог обрав Саула, щоб той послужив негативним прикладом на противагу Давида, на противагу до Давида, поведінка якого була зовсім іншою. В такому разі негативний приклад Саула був підготовкою до усталення легітимного царства, яким його від початку задумав Бог. Очевидно, що ці складні теми, вони не є легкі для розуміння, але при уважному читанні ми бачимо, що Бог реалізує свою волю так чи інакше через тих, які слухають Його і які не слухають Його. Бог так чи інакше діє в історії, допроваджуючи її до певного якогось завершення відповідно до своєї волі, незважаючи на впертість людини. Однак ці дороги можуть бути простими, або ці дороги можуть бути звивистими. У випадку з Саулом ми бачимо, що він міг мати абсолютно інакші перспективи, якби він слухав Бога. Натомість приклад Давида, про якого будемо говорити в наших наступних ефірах, показує, що навіть коли людина є немічна і грішна, але визнається перед Богом, вона дозволяє Богові значно ефективніше діяти і бути присутнім у цьому світі. Хай Господь дарує нам мудрість на спасіння, щоб ми завжди були відкриті на Його волю, шукали не якихось власних рішень, але питали себе, якими найкращими рішеннями мали би бути наші рішення у відповідності з прикладом життя Господа нашого Ісуса Христа. Щиро дякуємо нашим захисницям, захисникам, які дозволяють нам роздумувати над Божим Словом. Хай Господь всіх їх береже і дарує для України справедливий мир. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!